І ось тепер маємо змогу поговорити з Вадимом Пристайком, міністром закордонних справ України. Він на зв'язку з нашою студією. Пане Вадиме, я вас вітаю і дякую, що приєдналися до ефіру. Давайте почнемо з найбільш гучного на сьогодні, я б сказав. Добре, ви що? Заявили в день на форумі ЄС, що ідеально було б провести місцеві вибори на всій території нашої держави, включно з окупованою. Але як це зробити, якщо вона, власне, окупована? Що ви мали на увазі? Поясніть, будь ласка. Я те саме мав на увазі, що ми говоримо про нас, у нас є тільки одна Україна. І на території всієї України ми хотіли би, щоб вибори пройшли одночасно. Що означає, в принципі, що за нашими правилами, тими правилами, які є спільні для Житомира, для Київської області, так само для Донецька, Луганська. Щоб був допуск партій, щоб був допуск медіа, щоб була безпека на ділянках, щоб люди могли чесно і відкрито зробити свій висновок, хто має представляти їх в локальних місцевих громадах. Але наскільки чесним і прозорим буде цей вибір, якщо, власне, він буде робитися частини під дулом окупантів, скажімо так? Абсолютно. Саме про це ми і говоримо. Я думаю, що президент Зеленський сьогодні пізніше ще раз про це сказав. Наша задача з вами, щоб ці вибори відбулись так, як вони мають відбутися. Якщо ми зможемо зробити до 20-го року, щоб окупант пішов з нашої землі, це і буде той ідеал, про який я сьогодні і казав. Наша з вами задача – зробити так, щоб цей час наблизився. Ми не збираємося проводити ще багато-багато фейкових виборів, які вже були на тій території, яка все ще знаходиться під окупантом. Ну, оце було дуже важливе уточнення, дякую вам за нього. Чи будуть оце питання місцевих виборів на поки що окупованій території обговорювати під час найближчої зустрічі у нормандському форматі за участі президентів? І, власне, коли може відбутися вже така зустріч? Така зустріч планувалася найближчим часом, і три сторони, в принципі, були готові до цієї зустрічі. Вона дійсно, та інформація, яка була в засобах масової інформації, підтверджується. Французький президент запропонував це зробити в Парижі. Ми планували зробити це зовсім швидко. Ми хотіли зібратися і були готові. Наш президент 16 числа, я не думаю, що велика таємниця. На наш превеликий жаль, російська сторона не змогла в цей час приїхати на зустріч. Ми зараз активно шукаємо новий час. Я думаю, місце залишиться те саме в Парижі, але ми шукаємо новий час для цієї зустрічі. Які питання будуть обговорені? В першу чергу, нашого президента цікавить проблеми, пов'язані з безпекою. Як завершити обстріли, як розвести війська, як створити умови для наступного миру. Як потім, після цих трьох ділянок, які ви знаєте, Станіс-Луганська, Золоте і Петрівське, як пройти по всіх 400 кілометрах, відвести війська і спробувати знову-таки створити успішні умови для успішного проведення дальнішої роботи. Це, можливо, ми будемо відкривати нові пункти перетину, треба знімати міни, на які гинуть наші громадяни, треба відкривати можливість для людей між собою говорити, треба дати можливість з тої сторони людям переїхати на територію України. Зрозуміло. Давайте розставимо крапки над «і» у питанні про так звану формулу Штайнмайєра. Я нагадаю глядачам, що це була така ідея колишнього міністра закордонних справ Німеччини про порядок реалізації політичних і безпекових пунктів Мінських угод. Передбачає вона, що спочатку закон про вибори та, власне, вибори на поки що неконтрольованій Україною частині Донбасу, потім закріплення особливого статусу для цієї території, а вже відтак остаточне виведення іноземних військ і повернення нашій владі контролю над кордоном із Росією. Пане міністре, чому і досі про ось цю формулу Штайнмайєра стільки розмов? І чи правда, що колишній президент України Петро Порошенко погодився на використання цієї формули? Я думаю, проблема виникла з того, що ми недостатньо інформуємо наших людей. І дійсно, я вам дякую за це запитання. Не так багато людей бачили цю формулу Штайнмайєра. Я бачив Штайнмайєра буквально декілька днів тому, коли ми були в Варшаві. Він не тільки був міністром, він зараз федеральний президент Німеччини. І формула Штайнмайєра насправді доволі проста. Ведеться мова, яким чином закон про особливий статус на цій території, який, до речі, зараз теж є теж активний і закінчується в кінці цього року, яким чином він вступає в дію. Перший день дійсно він вступає в дію в форматі попередньому, на момент проведення виборів, і в постійному форматі цей закон вступає в дію після того, як ОБСЄ скаже, що це вибори проведені чесно і відповідності до стандартів. Нічого більше в формулі Штайнмайєра, ніяких виведення військ, нічого більше немає. Це, на жаль, така легенда, яка існує в наших засобах масової інформації. Це все, що обговорювалось, і це те, що обговорювали радники. Я був сам 2 числа в Німеччині. Ми якраз обговорювали цю формулу.
Пане міністре, ви особисто вірите, що миру на Донбасі можна досягти саме через виконання Мінських угод? От ви відчуваєте, що з боку Росії може бути справжня готовність припинити агресію? Ми розуміємо з вами, що навести порядок можна тільки, якщо порядок український прийде на нашу власну землю. Все, що ми з вами зараз намагаємося зробити, це знайти компроміс, яким чином ми можемо відновити мир і український порядок нашої землі. Очевидно, це не входить в інтереси тої сторони, з якою ми ведемо постійні переговори. Саме для цього був придуманий цей мінський формат, нормандійський формат, мінські домовленості, які є важкими, які є несправедливими, які були результатом компромісу, коли наші людей вбивали, і президент попередній був вимушений піти на ці кроки. Наскільки російська сторона готова зараз, я вважаю, що те, що ми зараз спостерігаємо, це певне потіплення, відлига відносин між Україною і Росією, і президент Зеленський намагається максимально використати це вікно, можливість, яке відкривається, для того, щоб принести мир на нашу землю. Чи вірю я, чи це станеться? Щонайменше ми намагаємось працювати. У нас є небагато часу. Як президент заявляв багато разів, ми не збираємося наступні 5 років вести ці переговори, поки наші хлопці будуть гинути на кордоні. Ну і останнє запитання у мене до вас на сьогодні. Коли буде новий виток у питанні визволення полонених? Я розумію, що тут не може бути конкретних обіцянок, що цей процес потребує тиші, але все ж таки, ну хоча б приблизно, як довго ще нам чекати до нового звільнення? Ви бачите, з якою швидкістю ми рухали з цього разу. На переговори пішло всього декілька місяців. Я розумію, для тих родин, у кого сидять батьки, сини, брати, це неймовірно довгий термін. Саме це турбує мій президента, саме тому він пішов на певні болісні компроміси. Я думаю, не слід говорити, ви розумієте всі, які компроміси вжив президент. І ця паралельна робота вже відбувається по звільненню всіх на всіх. Це був завжди складний процес, тому що всіх на всіх передбачає, що ми знаємо списки, ми погоджуємося на ці списки, але спеціальні групи людей працюють кожен божий день, ніч і в день, для того, щоб погодити і порозрушити з місця цей дуже складний, знову-таки, напевно, несправедливий процес, але ми плануємо звільнити найближчим часом наших хлопців. Я дякую вам за ці відповіді. Вадим Пристайко, міністр закордонних справ України, відповідав на мої дякую питання. Вам.